Тетяна Іванівна, заступник директора з виховної роботи Баранівської гімназії. Я стою серед справжніх патріотів, дітей, яких є велика мрія. Їхня мрія – це сильна, квітуча, мирна держава. І я думаю, що саме в такій державі вони будуть жити. У зв'язку з такими подіями, які відбуваються зараз в нашій країні, наші діти відчули, що вони мають допомогти нашій державі. Починаючи з серпня місяця, вони допомагають солдатам, які захищають кордони нашої України. Вони малюють малюнки, пишуть листи, разом з батьками приносять продукти харчування, теплі речі, збирають кошти. На цій неділі вони вирішили приготувати такий сюрприз, я б сказала, нашим солдатам. Вони роблять своїми власними руками маскувальну сітку. Та у них виникли певні проблеми. І вони хочуть звернутися до жителів нашого міста з проханням. Будь ласка, діти. Мене звуть Лисюк Ірина, я президент учнівського самоврядування Баранівської гімназії. Хочу звернутися до вас з проханням допомогти нам у нашій роботі. У нас вистачає зібраних білих речей завдяки фонду «Довіра». Ми дуже їм вдячні, але в нас немає сіток. Для нашої роботи ми потребуємо більше цього матеріалу і хочемо попросити вас усіх допомогти нам їх зібрати. Ми будемо дуже вам сильно вдячні. Тільки разом ми зможемо зробити добру справу. Ми будемо дуже раді, якщо ви приєднаєтеся. І просимо вас, всіх небайдужих, долучитися до нашої акції. Слава Україні! Слава!